7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго. Двоє українських захисників загинули напередодні на Донбасі. Здетонував вибуховий пристрій. Обидва бійці померли на місці. Окупанти не припиняють застосовувати заборонене Мінськими угодами озброєння. Попередньої доби ворог обстріляв українські позиції неподалік Новогригорівки з мінометів 82-го калібру. А по оборонцях Новолуганського бив з гранатометів та великокаліберних кулеметів. Докладніше про ситуацію на передовій розкаже Руслан Сміщук. Беру фонарик і свічу, щоб вона не згоріла. І фонарик уже, типа, і ці садяться, батарейки. Там ще є одна мобілка мужа, там сильніший фонарик. Я її можу взяти. Ну що можна побачити? Ось так зараз у фронтовій Мар'їнці живуть, чи то виживають без світла. Ну, як звичайно, думали, от немножко, к вечору, і включать, як звичайно, ремонтні роботи і тому подобне. Потом позвонили в РЕС, РЕС ответил: «Извините, у вас очень сложная ситуация. Нету с той стороны согласования». Погодження – це гарантія з боку бойовиків, що не відкриватимуть вогонь по ремонтниках. Не можете договоритися? Давайте ми поїдемо туди договорюватися. Ні, не можна, сказали, самі знаєте, ми потім будемо ворогами. Тож втрутилися офіцери і надзвичайники. Лізти на стовпи довелося прямо в бронежилетах. Локалізували пошкодження і відновили... Подали струм, електроживлення на дві трансформаторні підстанції і в цілому десь приблизно 260 абонентів. Наразі з вчорашнього дня, десь приблизно з 14-ї години, отримують стале електропостачання. Але декілька вулиць, які впритул підходять до лінії зіткнення, досі без світла. Це в зоні обстрілу і без надання гарантії енергетики не можуть туди вийти. Але досі... Таких гарантій не надано. Тож поки що люди виживають за рахунок генераторів і свічок. Така ситуація не лише дискомфортна, але й несе в собі потенційну небезпеку виникнення пожежі. Особливо, коли в будинку живуть маленькі діти або літні люди. Через перекидання свічки чи керосинового ліхтаря в хаті у селище Опитне, що під Донецьким аеропортом, згоріла 80-річна місцева жителька Марія Гарпинич. Старенька, відома волонтерам і журналістам, бо була однією з небагатьох, хто залишився в селищі. Жила біля лінії зіткнення, без комунікації світла, не виїздила, адже тут поховала чоловіка і сина. Із Донецької області Руслан Смещук, Дмитро Курченко та Валерій Соловчук, телеканал «Інтер». Внаслідок стрілянини в середмісті столиці напередодні загинула трирічна дитина. Невідомий цілив у джип, за кермом якого був В'ячеслав Соболєв, депутат Київської обласної ради. Під час пострілу чоловік нахилився і куля влучила в голову його сина. Батько викликав швидку, але дорогою до лікарні хлопчик помер. За попередньою інформацією, нападники втекли з місця злочину на сірому «Лексусі». У місті оголосили план перехоплення «Сирена». Відео із камер спостереження, які зафіксували машину вбивці, досліджує поліція. Наразі на місці працюють слідчо-оперативні групи головного та районного управління поліції, також кінологи та криміналістична лабораторія. Наразі правоохоронці вилучають камери, записи з камер відеоспостереження, які розташовані поблизу. Слідчими вже розпочато кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство. Санкція статті передбачає позбавлення волі на срок до 15 років. Снігу у перші дні зими випав на заході України, вкрив Карпати та гірську частину регіону. Температура повітря подекуди знизилася до мінус 15 градусів. Синоптики прогнозують опади, а в горах висота снігового покриву сягне 20 сантиметрів. Сніжитиме й на Вінниччині, Житомирщині та півдні країни. Водіям радять бути обачними. На дорогах буде слизько. Початок зими черкаські дайвери вирішили відзначити великим прибиранням. Півтора десятка водолазів вийшли на приміський берег Дніпра, щоб очистити його після відпочивальників. Та лише пляжем учасники толоки не обмежилися. Більше у наступному матеріалі. Приєднуйся! Якщо потрібно, повітря дам. Азам. Їх не лякає ані мороз, ані холодна вода, ані пронизливий вітер. Перший день зими черкаські дайвери та підводні мисливці вирішили відзначити прибиранням дна Дніпра. Після пляжного сезону воно захаращене сміттям. Серед пляшок, битого скла, поліетилену й автомобільних шин трапляються й геть несподівані речі. Це звідки витащили? З води. Невеста, мабуть.
Поки одні збирають сміття на дні, інші учасники акції прибирають берег. Дніпро відійшов, оголивши частину суходолу. Денис із дружиною хоч і не дайвери, але на заклик підводників відгукнулись охоче. Озброївшись мішками та рукавичками, вони вдвох очистили від сміття чималу ділянку пляжу. Чоловік каже, прибирають тут щороку, і прогрес помітно неозброєним оком. Слава Богу, в цьому році поменше. Ось в тому році було тут кипець. А в цьому році получше, почище. Може, народ наш чуть-чуть справляється. Тільки за першу годину прибирання під водою та на березі учасники акції зібрали з десяток мішків сміття. Щоправда, борсатись у крижаній воді без відпочинку не всім під силу. Але відігрівшись біля багаття з гарячим чаєм, підводники знову бралися за роботу. А її вдосталь, каже організатор Ілля Слободяник. Адже мета акції не тільки зібрати непотріб, а й привернути увагу містян до забруднення Дніпра. Якщо ніхто не буде робити, нічого, то буде гірше. Якщо потрошку починати, теорія розбитих ікон, тоді працює. І це спрацювало. Робота водолазів привернула увагу перехожих, і вони долучилися до прибирання. Наступний суботник підводники планують провести уже навесні перед початком пляжного сезону. Андрій Кравець, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер, Черкаси. Почистили канали у Венеції. Повінь змила з міських площ і вулиць. Там чимало габаритних предметів, що не просто засмічують водні артерії, а й становлять небезпеку для гондоли і катерів. Вилов пірнальників дуже різноманітний, від гумових шин до залишків газетного кіоска. Востаннє високий приплив фіксували у Венеції тиждень тому. А на початку місяця місто пережило справжній потоп, коли вода в каналах піднялася майже на 2 метри. Операція з очищення каналів минула добре. Ми знайшли безліч шин, як і очікували. Також нам траплялися газові балони, які використовують у барах. Мабуть, вони загубилися під час перевезення. Українська спортивна сенсація. Одеситка Анжеліка Терлюга визнана найкращою каратисткою світу. Дівчина очолила історичний рейтинг Всесвітньої федерації карате у ваговій категорії до 55 кілограмів. Як їй це вдалося, розкаже Андрій Анастасов. Анжеліка Терлюга. Їй 27. Приваблива, темпераментна. І хоча займається карате з дитинства, зліт у її кар'єрі стався лише 4 роки тому. Відтоді суцільні медалі на світових турнірах, зокрема, золото чемпіонату Європи минулого року. Анжеліка пояснює, якось просто повірила у свої сили. Складові успіху, старанні заняття під наглядом талановитого тренера, висока конкуренція всередині команди, правильне психологічне налаштування і коронний удар «Ура, Маваши». Про нього знають уже в усьому світі. В спорті, конечно, мне очень нравится. Вот это постоянно ставить перед собой какие-то непреодолимые задачи и все время двигаться к ним. Останнє досягнення у своїй категорії Терлюга очолила рейтинг Всесвітньої федерації карате. Такої кількості балів ще ніхто не набирав у його історії. Тільки з початку цього року Анжеліка завоювала 5 золотих та 1 бронзову медалі на турнірах «Карате-1» прем'єр-ліга. І це сенсація, адже на змагання збираються лише найсильніші каратисти світу. Выиграть соревнования такого уровня практически нереально. Там зацепиться за 3-е место все считают достижением. Весь мир просто стоит на ушах и все не знают даже, как это оценить. Тренер Денис Морозов завжди трошки критикує Анжеліку, адже треба постійно підвищувати рівень підготовки. Іноді це доходить до сліз, іноді вона виходить із себе. Я ее каждый месяц один раз точно стабильно выгоняю из клуба. Проходит день, она признает, что она была не права, возвращается. Поэтому здесь нет у нее такого статуса звезды, который бы ее расслабил. Наразі головна мета дівчини – Токіо. На Олімпійських іграх, які відбудуться в Японії наступного літа, у програмі змагань уперше буде представлене карате. І з огляду на рейтинг одеситки, вона, ймовірно, візьме участь у суперництві. Отже, запам'ятайте це ім'я – Анжеліка Терлюга. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, новини, телеканал Інтер, Одеса. Ну і поки що це все. Наступний випуск вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі. We'll be right back.